Зіркові матусі часто роблять нащадкам дорогі подарунки. Однак американська реперка Карді Бі, здається, перевершила навіть Кім Кардашян. Днями 26-річна артистка поспішила похизуватися у соцмережі подарунком, який вона зробила своїй 10-місячній доньці Калчер. У Instagram Stories реперка показала ювелірні прикраси з дорогоцінним камінням. На фото видно, що Карді Бі придбала сережки та браслети з діамантами, вартість яких оцінюють у щонайменше 80 тисяч доларів. Ціна прикрас може бути значно більшою у залежності від ювелірного бренду, де здійснила шопінг артистка. Щойно витратила валізу грошей на мою донечку. Погане дівчисько колись буде псувати інших. А поки так, я хизуюся, прокоментувала світлину співачка. Та додала, що як не намагалася, не змогла обрати з-поміж браслетів, тому купила прикраси з білого, рожевого та жовтого золота.